Світ твоїх переживань. Ти дізнаєшся про різні переживання людей, їхні почуття та настрої, як виявляються емоції і як вони змінюють настрій, як почуття та настрій впливають на здоров'я. Сьогодні ти усміхаєшся, тобі все вдається. Уроки цікаві, а навколо привітні люди. Іншого дня тебе дратують дрібниці, уроки здаються нудними, ще й на перерві випадково штовхнули. Це приклади днів везіння і невезіння, скажеш ти. Насправді ці вияви різного настрою. Людина задоволена, якщо вона отримала те, що хотіла, на що сподівалася, у неї хороший настрій. Якщо не так сталося, як гадалося, людина засмучується, її настрій псується. Зазвичай настрій змінюється досить часто і залежить це від обставин та емоцій, які ти переживаєш. Емоції це переживання, пов'язані з конкретною ситуацією. В емоціях виявляється ставлення людей до всього, що відбувається в житті. Емоції не завжди усвідомлюються, іноді людина не може чітко сформулювати, що відчуває. Наприклад, кажуть: у мене все закипає. Що це означає? Які емоції? Гнів, страх, відчай, тривогу. Позитивні емоції, радість, захоплення покращують настрій, а негативні відчий страх погіршують його. Не завжди людина може визначити емоцію, зате почуття усвідомлює практично завжди дружба, любов, заздрість, ворожість, щастя, гордість. Почуття це стійке переживання, пов'язане зі ставленням до іншої людини, предмета чи явища. Почуття виражаються через емоції, залежно від того, у якій ситуації людина опиняється. При цьому емоції і почуття можуть не збігатися або суперечити одне одному. Настрій залежить від того, як розвиваються події у твоєму житті, від стосунків з оточуючими. Ти виграєш на конкурсі, перемагаєш на Олімпіаді, їдеш у табір відпочинку. На день народження отримуєш у подарунок довгоочікуваний велосипед. Це надовго забезпечує тобі хороший настрій. Настрій залежить і від того, як ти оцінюєш події. Не варто перейматися через відірваний гудзик, невідгадані числа в лотереї, автобус або пояс метро, які посміхнулися тобі вогниками на прощання. Наступного разу пощастить більше. Ти вчасно прийдеш на зупинку, перевіриш з вечора, як тримаються гудзики, а виграєш у грі. Настрій значною мірою залежить і від здоров'я людини, тому варто порадитися з лікарем, якщо ти помітив, що в тебе часто псується настрій. Навчися говорити компліменти. Це допоможе тобі налагоджувати стосунки, з приятними гарним емоціям та поліпшить здоров'я. Комплімент від французького слова, що означає вітання, люб'язні, приємні слова, похвала. Про настрій та почуття людини можна дізнатися, поговоривши з нею. Звертай увагу не лише на слова, а й на інтонацію, з якою ці слова вимовляються. Іноді буває, що інтонація змінює зміст фрази на протилежний. Від радості хочеться сміятися, стрибати та плескати в долоні. Смуток викликає на очах сльози, від хвилювання прискорюється серцебиття та дихання, пітніють долоні. Отже, емоції викликають різноманітні зміни в роботі організму, у діяльності м'язів тіла, пантоміміці і м'язів обличчя. Міміці. Захоплення, доброзичливість, сум, обурення, гнів, розчарування, страх, здивування, привітність, схвалення змінюють вираз обличчя людини. Міміка від грецького слова, що означає наслідування, виразні рухи м'язів обличчя людини відповідно до її почуттів чи настрою. Пантоміміка. від грецьких слів, що означають все. І наслідування, виразні рухи частин тіла, рук, ніг, голови людини. Рухи також можуть підказати, який настрій має людина. Сміх найкраще виражає позитивні емоції, він корисний для здоров'я, кажучи, хвилина сміху додає годину життя. Усміхайся, адже усмішка нічого не коштує, але багато дає. Вона збагачує того, кому її дарують. Не збідніючи того, хто нею ділиться, вона миттєва, але іноді запам'ятовується назавжди. Усмішку не можна купити, випросити, позичити, вкрасти, усмішку можна лише подарувати.